Ціле місто тримають в заручниках. Бомба! Все, Грегу, а ну сигналь! Ау! Двоє найкращих з найкращих мають об'єднатися. Червоний, зелений, грелений? Чекай, це ж не розрізняють кольорів. І битись як одне ціле. А що як пришити голову пса до тіла чоловіка? Геніально! Суперкоп заводить друзів, розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей. Дістав уже цей людопес! Час зупинити супакопа! Він не зруйнує мої лихоплани! Знищити усіх доброробів! Це ж як цього кота довели? Довели, то й маєте! Людопсе, слухай сюди! Тільки ти можеш його зупинити! Ти, твої кунг-фу-трюки, твої псячі штуки, усе це! Не гай часу! Усе годі! Кажу фу! Та вимітайся вже! Шуруй, скопи піки і мені начхати, якщо на це піде зайвих півгодини! Єдине завдання, чуєш? Не зводити очей з отих моніторів. Отже, якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти дивишся на монітори. Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти дивишся на монітори.